У Сумах 8 шкіл та 7 дитячих садків можуть розпочати навчальний рік у режимі офлайн. Перелік закладів визначила профільна комісія міськради. Чи готові освітяни посадити школярів за парти? І що про навчання під час війни думають батьки? Далі у нашому сюжеті. Це одна зі шкіл Сум, яка з 1 вересня може прийняти дітей на навчання офлайн. Відповідні рекомендації керівництву закладу надала профільна комісія при міській раді. Директорка школи Тетяна Волкова показує нам сховище, яке визначене як найпростіше укриття. Колись тут був тир, а з 24 лютого у цьому залі жили мешканці навколишніх будинків, які ховались від вибухів. Але як укриття для дітей у випадку тривоги, цей тир зовсім не пристосований, каже керівниця закладу. Для дітей він використаний бути не може. Основне – це те, що немає запасного другого виходу, повністю немає. Це відсутня вентиляція, каналізація, це відсутнє водопровід, відсутній і так далі. Тому що ніхто не знає, скільки може бути перебувати там дитина, а ми вже навчені по іншим містам, де вже були прильоти якраз і на дитячі садочки, і на школи, і на магазини. Тут, сказати чесно, треба передбачати все. Окрім цього, сховище не просто стосоване для дітей з інвалідністю, не опалюється, підтікає і, що важливо, знаходиться через двір від навчальних класів. Відповідно, дітей потрібно зібрати і довести до укриття. Тетяна говорить, у висновку комісії зазначається, що навчання за партами можливе лише за умови усунення усіх цих недоліків. Тому поки про навчання офлайн не йдеться. Ми розпочнемо навчальний процес тільки в онлайн форматі. На наступному тижні ми проведемо для батьків, які в місті Суми, я їх запрошу сюди. Туди покажу це укриття, тому що в нас близько 8% батьків, які хочуть навчатися. Із них 3-10%, які ще на сьогодні знаходяться за кордоном. Я їм поясню причину онлайн-навчання, і я думаю, що батьки зрозуміють. А взяти відповідальність на себе, за, перш за все, за життя – це дітей і працівників, які знаходяться в школі, за таких умов я не можу. В цілому комісія визначила 17 навчальних закладів, 8 шкіл, 7 садочків і 2 заклади позашкілля, яким за умови виконання всіх приписів можна працювати в офлайн режимі. Брали всіх керівників, яким рекомендовано було відповідно до комісії. Поспілкувалися з ними також щодо думки, щодо взагалі цієї ситуації, як же далі навчатися. Керівники закладів зазначають, у принципі, є такі основні моменти, це про те, що якби зараз оці рекомендації, які передбачені, то навчальний процес повинен початися в якійсь форматі, в якомусь, да? Але все-таки після того, як ці недоліки повинні бути усунуті. Лише після цього комісія проведе повторне обстеження укриттів. При цьому обов'язковою умовою залишається згода батьків. Зустрічі з ними керівники закладів мають провести на наступному тижні. Я вважаю, що дома це не навчання. Надо. Тим більше це для таких малих дітей до 1-4 класу. Що це за навчання вдома? По вайберу чи по телефону? Чи... Да, треба йти, звісно. І треба робити умови для дітей, якісь бомбосховища. Знаю, що школ багато де є. Ну, хоча б підвали не є. За інформацією освітян, батьків, які готові відпустити дитину до школи чи садочка, все ж меншість, 86%, підтримують дистанційне навчання. Я вважаю, що краще лишати вдома. Я як мама, я за безпеку своєї дитини. А хто буде тоді відповідати за безпечність наших дітей? У нас в школі нет бомбоубежища, поэтому, конечно, онлайн. У ребенка в садике, я так понимаю, есть. Но рішення я ще не приймала. З дітками це не пройде. Ну, а ви думаєте, як, якщо їх багато там, а успіють вони? Тут само ось сім'єю тікав та не знав, куди тікати, за що хвататися. А як їх багато буде? Хто буде? Буде воспитатель старатися себе спасти, а не її. Так що ви то навряд ли. Це повинні вирішувати батьки, якщо вони вважають, що в принципі можна, то хай відпускають. Ну, Ані треба в школу, в садик ходити 2,5 роки. Ми її хотіли в вересні віддавати, але я не знаю, мабуть, не буду поки. Ну, а як вони, як діти будуть спати в садочки, і їх треба всіх будити, двом цим самим воспитателям їх одягати. Це теж складно. Як вони поки двох всіх соберуть, 30 чоловік, да? Спустять бомбосховище, ну, це вже 30 хвилин пройде. Я не знаю, мені кажеться, це теж... Таке, да. Не 100% безпечно.
Ну, а так, зараз у нас таке, тут можемо сидіти, тут теж може бути небезпечно. Потрібно, щоб в школах були, ну, ці ж бомбоубіжища чи сховища, да, щоб все було правильно, безпечно, щоб родителі не боялись за діток. А так, думаю, потрібно. Уже ми скучаємо, ми хочемо в садик, да? Так, да, ми теж хочемо в садик, але садик наш не працює. Ми побачимо, скоро буде перемога. Нас і дітки підуть в школу, і в садочки, і все буде добре. Да. Щодо освіти по області, як повідомив голова ОВА, навчання у всіх прикордонних громадах Сумщини, які віднесені до зони проведення бойових дій, почнеться лише у дистанційному форматі. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».